Він оцей ніж забиває у стіл, і він, дивлячись мені в очі, каже: «Куска хліба не візьму». Ми відрікаємось від московського патріархату. Ми не міняємо віру абсолютно. Де там Бог? Там є патріарх і там є Руська Православна Церква. Ніхто не скаже, яка дійсно була ось ця церковно-слов'янська мова. Тут одним словом не скажеш. Від загальної кількості парафій УПЦ на Хмельниччині лише 10% перейшли до Православної Церкви України разом зі своїми настоятелями. Спілкуємось із одним із них. Отець Іван Кулинич – настоятель Хмельницького храму Почаївської ікони Божої Матері, благочинний Красилівського округу. Вітаю вас, отче. Слава Ісусу Христу, дай Бог здоров'я. Навіки Богу слава. Скільки років ви служите і коли перейшли до Православної Церкви України? Служу у церкві 28 років. Наші приходи перейшли до Православної Церкви України з часу повномасштабної війни, а якщо точніше, то 16 квітня 22-го року прийшли загально парафіяльні збори, а 18 квітня владика Павло видав укази про прийняття наших громад у лоно Православної Церкви України. Які саме громади, які саме села перейшли разом з вами? Перше – це було село Заслучне, Свято-Успенська церква, де проголосувало більше 300 жителів громади і членів парафіяльної ради, членів громади церковної. А також перейшли по тому село Чернелівка, Свято-Михайлівська церква, село Мончинці, Іоанна Богословський храм, село Сорокодуби, Петропавловський храм. Чому після повномасштабного вторгнення, а не після отримання Томосу про автокефалію? Що вас спонукало ще залишатись? Тут одним словом не скажеш. Я від 14-го року, будучи в УПЦ, був волонтером і на сьогоднішній день не остаюся. І ми дійсно працювали заради перемоги, заради України. В 14-му році, коли я в Маріуполі відвідав був полк Азов та правий сектор, у мене був такий значимий у моєму житті, і для всіх моїх парафіян, вони це знали, випадок, коли ми приїхали у правий сектор і зупинились у них на ночівлю, і вечерюючи, такий великий стіл, за столом чоловік до 40, дід Василь з Івано-Франківщини, ріжучи хліб, так запитує: «Отче, ви з якої церкви?» Ну, пряме запитання, будь добрий, дай пряму відповідь. Кажу: «З тої, що ви називаєте Московська». І це треба було тоді бачити, коли він оцей ніж забиває у стіл, ніж труситься, у нього скули труситься, і він, дивлячись мені в очі, каже: «Я буду з голоду помирати, я з ваших рук куска хліба не візьму». Я знайшов у себе сили і запитав його, кажу: «Дядько Василь, ми ж всі читаємо Біблію і Євангелія. Ви пам'ятаєте слова? По ділах ваших ви будете судитись, і по ділах ваших ви будете оправдовуватись. Отже, не судіть мене в тому, що я служу у МП, хоча я служу в Українській Православній Церкві, а судіть мене за те, що я сьогодні приїхав практично через всю Україну і приїхав, привезли вам ті чи інші речі і продукти, і з вами тут сидимо, їмо». І що характерно, от слово за слово, от та градус напруги зник, та крига скресла, і ми з ними працювали, працюємо по сьогоднішній день і маємо добрі, хороші відносини. Більше того, от іменно після цієї поїздки ми перестали у храмі молитись за патріарха Кирила і дійсно ставати на коліна і молитись за Україну.
От пригадайте той момент, коли вже постало питання про перехід і чия була більша ініціатива – ваша чи все-таки ваших парафіян? Початок повномасштабної війни, відповідно, ми у цей період часу потужно включились у волонтерську роботу. І коли патріарх Кирило благословив війну для моїх парафіян, це було знаковим кроком, що ось час настав, і час діяти вже і приймати рішення, тому що у єдності з ними далі перебувати неможливо. Ну, я все-таки повернуся до 19-го року, коли ми отримали Томос про автокефалію. Це були тоді роздуми? Все-таки вагання? Ну, без сумніву, що, скажімо так, вагань як таких не було, але була віра у те, що перейдуть усі. І прийде той час, коли дійсно на теренах України буде єдина помісна православна церква. Тоді перейшов владика Симеон Вінницький, владика Олександр Драбинко. А на жаль, в нашій місцевості це не підтримали, і хоча серед духовенства це питання піднімалось і неодноразово. Ну от після повномасштабної війни ви фактично були одним із перших, хто перейшов? Абсолютно. А от серед ваших прихожан були люди, які були проти переходу, попри це, що сам настоятель ініціює перехід? Якою була їхня позиція, як вони це пояснювали? Так, практично в кожній громаді, на кожному приході лишились ті чи інші люди, які остались вірними УПЦ, аргументуючи то, що вони у цій вірі хрестились, вони у цій вірі народились, вони в цій вірі хочуть померти. Але щоб ми всі зрозуміли, що ми віру не міняємо. Ми православні як були, так є, так ними і остаємось. Ми вийшли з підпорядкування Московського патріархату. І на тому крапка. Чому до 19-го року не було цього? Тому що дійсно на цей час не було отого томосу про надання автокефалії. Получивши томос, відповідно, ми стали одною із церков рівноправних в лоні православ'я всесвітного. А ось люди, які говорили, що ми в цій вірі народились, ми в ній помремо, чому в них така позиція, що ми змінимо віру? Адже вони ж так би й продовжили молитися далі і так само далі ходити до церкви. Тобто вони ж не змінювали церковних канонів. В першу чергу для людей є острах перестати молитись на слов'янській мові. Але у той же час давайте подивимось на П'ятидесятницю, коли Дух Святий зійшов на апостолів, апостоли почали розмовляти на всіх мовах світу. Відповідно, якщо грузини мають право і можуть молитись на грузинській мові, румуни на румунській, поляки на польській, то хіба ми не маємо права молитись на українській мові? Якщо Андрій Первозваний, прийшовши на Київські гори, установивши хрест, сказав, що ось тут благодать Господня воссіяє і багато храмів буде, то чому ми цього повинні цуратись і не молитись на своїй рідній українській мові? Тому просто людям важко перейти, а особливо людям старшого покоління, з привично, як вже люди церковні читають вечірні, утренні молитви, відповідно, їм важко перейти. Але коли ми переходили, і я до владики Павла звернувся, кажу, владика, ми не готові будемо завтра, чи післязавтра, чи через місяць співати, чи служити на українській мові. На що владика відповів абсолютно адекватно, коли ви будете готові, коли вам Господь допоможе, тоді ви
і будете молитись і служити на українській мові. І цей період, він, скажімо так, був важким, особливо дівчатам, хористам, які співають, але у той же час, на сьогоднішній день, вже ніхто, мабуть, що на слов'янській мові не заспіває, тому що стало привично і зрозуміло, і комфортно, скажімо навіть так, молитись на українській мові. От якщо ми вже порушили це питання, скільки переходили самі прихожани, скільки переходили ви, і що змінилося у вас самому, коли почали молитися українською? Самі хористи переходили, скажімо так, поступово. Сьогодні розучили спів «Отче наш», наслідуючу службу чи через місяць розучили уже вірою, чи євхаристичний канон. Це було поступове переходження. Я намагався служити на українській мові. Ми бачимо, власне, із коментарів в соцмережах, в тому числі, що віряни УПЦ в мовній позиції непохитні. Мовляв, ми молимось церковнослов'янською, бо це мова наших предків, це мова, якою князь Володимир хрестив Русь. А ось ви як вважаєте, чи могла до нас за понад 10 століть ця мова дійти в своєму первозданному вигляді, ну, в тому, якому вона була під час хрещення Русі? І чи є сенс так за неї триматися, як тримаються вони? Якщо би я знав про таке питання, я б взяв книгу, яка мені досталась від однієї покійної прихожанки. Красилівщина її добре пам'ятає, баба Миланка з Мончениць. Це книга кінець 18 століття, де на церковнослав'янській мові, але український текст. Тому, відповідаючи на дане запитання, я скажу одне єдине. На сьогоднішній день ніхто не скаже, яка дійсно була ось ця церковнослав'янська мова у нас на наших теренах. Чи вона була від Петра Могили, митрополита Київського, на український текст, але слов'янськими буквами описаний, чи вона була в інший спосіб. Її міняли стільки раз і підтасовували під себе, що зараз і не скажеш. Ми ж були 3 століття в московській окупації і так само українське православ'я. Чи можна говорити про те, що книги богослужбові, які друкувались в Москві, вони могли теж, як ви вже сказали, бути підтасованими? Однозначно. Тут можна дати відповідь паралельну, де похоронені наші гетьмани. От і все. На теренах України їх немає. А чому? Тому що ми не знали свого прошлого. От і все. Повернемось до процесу переходу, який був тоді у 22-му році. Гадаю, вам все ж таки довелося якось пояснювати свій вибір знайомим священникам, з якими ви служили багато років, пояснювати його благочинному, пояснювати митрополиту ПЦ. Якою була їхня реакція? Владика Антоній був відповів, як хочуть люди, так поступай. Духовенство, собраття, які були у цей час, були багато тих, які казали, переходь там, адаптуйся, скажеш як, а ми підтягнемось. Але після мого переходу, на превеликий жаль, багато хто мене із тодішніх собратів заблокував у тих чи інших соцмережах, і спілкування наше з деякими завершилось, з деякими продовжується по сьогоднішній день. Як вас зустріли в Хмельницькій єпархії Православної Церкви України? Повірте мені, це була дійсно братня любов. От я сьогодні згадав, перша соборна служба в отця Богдана, де з братньою любов'ю і з радістю у лоні Православної Церкви України. Тобто упередження, наприклад, абсолютно, не було до абсолютно вас? Абсолютно ніякого. А парафії ваші, з якими ви перейшли, вони залишились за вами? Так.
Всі приходи, які прийшли разом зі мною, вони залишились, були зі мною до того часу, поки от владика не благословив мені тут служити у Хмельницькому Почаївській ікони Божої Матері храмі. Після того, на сьогоднішній день, ті парафії обслуговує інший священник. Дякувати Богу, нас на сьогоднішній день в Красилівському благочинні є 8 священників. Після мене перейшли отець Василь Василовський, це лагоденці, отець Богдан Малевич, це кульчини і їхні інші приходи. Так що це не один я у Красилівському благочинні. Факт є факт, що вони сьогодні в лоні Православної Церкви України. От нам священники розповідають, що служба українською мовою спонукає більше людей приходити до храму. Можливо, ви це також помітили серед своїх прихожан? Можна сказати з відвертістю, що на сьогоднішній день, приходячи чи то маленька дитина, чи учень, чи студент, чи людина уже у віці, їй комфортніше. Тому що вона абсолютно розуміє, що служиться і про що благається у Господа. Ми починали з того, що 10% священників з Хмельниччини перейшли до Православної Церкви України разом зі своїми парафіями. Чому такий малий відсоток? Я буквально на днях мав розмову з одним із священників Української Православної Церкви, який, випереджаючи моє запитання, дав мені відповідь, каже: «Отче, прийде той час, ми всі будемо стояти біля одного престолу». І я йому, апелюючи, сказав слідуюче: «А скільки повинно до того часу ще померти наших дітей, наших воїнів?» На сьогоднішній день Красилівська громада втратила 75 воїнів, захисників України. І питання того, коли вони перейдуть, треба, мабуть, що по-іншому сказати. А як вони будуть дивитись у очі тим батькам, тим воїнам, які повернуться? Ну, ось ви апелювали. Що він на це відповів, цей священник? Його відповідь була з їхнього речитативу. Він сказав: «Ще не на часі. Вони чекають час». А коли буде на часі, ну, на вашу думку? На мою думку, я їхнього часу не знаю, тому що у них на сьогоднішній день можна почути, що ще треба протриматись, ще треба вистояти. Але люди роблять свої висновки. Ось ми у Яворівцях похоронили захисника Олега Рев'юка, якому назавжди 45 років, похоронили в суботу, а у понеділок громада вирішила і зайшла у храм Божий. Похорон героя, він став ключовим до цього вирішення питання. Як ви вважаєте, чи прискорив переходи закон про заборону Української Православної Церкви, який прийняла Верховна Рада? Як на мене, мабуть, що мало часу пройшло з цього часу від прийняття закону. Але дивлячись по новинах в тій чи іншій області про переходи, мабуть, що він результати свої дає. А яка тенденція в інших областях? Ну, час від часу в засобах масової інформації ми читаємо, що переходять ті чи інші приходи, і особливий поштовх, як на мене, був, коли митрополит Тульчинський Української Православної Церкви, якого Служба безпеки України визнала зрадником, за якого хлопотав патріарх Кирило, щоб його відпустили, обміняли, і його обміняли на 100 наших захисників. І коли він
приїхав у Москву і патріарх його зустрічав, то патріарх виголосив ключові тези. Перша – дякую вам, владика, що ви не зрадили патріарху. Друга теза – що ви не зрадили Русській православній церкві. І питання до кожного свідомого християнина православного – а ви почули, що де там Бог? Там є патріарх і там є Руська православна церква, але там немає Бога. Тому маючий вуха нехай чує, маючий розум нехай розуміє. І багато хто із дійсно прихожан і священників зробили свої висновки. Як ви вважаєте, все-таки перейдуть всі священники? І скільки часу на це піде? Не можу сказати, чи перейдуть усі і скільки часу пройде. Як на мене, я б хотів, щоб чим найшвидше дійсно ми усвідомили, що ми не міняємо віру абсолютно, що ми православні були, православні є і православними остаємось. Ми відрікаємось від Московського патріархату, який благословляє зброю, благословляє війну, який нищить наші міста, села, який нищить нашу націю.